Ноги між ножки! Бить, бить його, от так! Західна Україна визначила найкращих бійців. У Трускавці відбувся чемпіонат західних областей країни з боїв ММА. 18 спортсменів боролися за право представляти наш регіон на національній першості. Ті, що зараз переможуть, вони через місяць зійдуться знов, щоб визначити, тому що в кожній вазі по два-три бої. Тому зараз в одній вазі визначаться переможці, і через місяць вони зійдуться між собою. Ну, щоб ми, як говориться, визначили самих кращих. ММА називають боями без правил, бо тут немає обмежень при нанесенні ударів. Але певні рамки перед спортсменами все ж є. Проводиться два раунди по 5 хвилин. В стійці заборонені удари локтем і удари в пах. От, в партері. Всі удари можна проводити, крім голови. По корпусу, тобто колінами можете працювати, тільки в голову коліна не може бити. У Трускавці зібралися усі найсильніші. Довольно таки серйозно здесь соперники собрались. Я знаю, що є ребята, у которых уже по 20 професіональних бойов, неплохі рейтинги. За 4 місяці Василь Федорович провів рекордні 6 поєдинків. У всіх переміг, здолав суперника і у Трускавці. Якщо судді здіймуть його руки і в Одесі на Кубку президента, то вже зовсім скоро Федорович може вийти на міжнародний ринг. Я певний психологічний тиск, тому що всі на тебе розраховують в певному плані, думають побачити щось незвичайне. Ну, завжди треба щось показувати. І це якби досить так сильно давить психологічно. Ну, тобто трошки тяжко. Але приходиться з цим справлятися, такий спорт. ММА – лише на перший погляд війна кулаків. На кожен двобій спортсмени виходять з чіткою стратегією. В мене суперник вихідець із рукопашного бою, і моє завдання – реалізувати свої можливості, тобто перевести бій в партер і вже домінувати зверху. Кожна поразка, навіть дуже важка, стає для бійців стимулом удосконалюватися. Ну просто цей програш буде стимулом для того, щоб тренуватися далі і перемагати. Восени в Києві найкращі бійці нашого регіону битимуться у півфіналі та фіналі чемпіонату України. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.